Більше як тисячу людей затримано в Росії під час антикорупційних акцій у найбільших містах. Про це повідомляє правозахисний портал ОВД-Інфо. На сайті організації пишуть, що найбільше правоохоронці затримали в російській столиці – понад 600 людей і принаймні 300 в Санкт-Петербурзі. Офіційних цифр поки немає. Протести зібралися зранку, мітингувальники вийшли з російськими прапорами і скандували «Росія буде вільною». За годину ж перед початком акції в Москві затримали Олексія Навального, коли той виходив з під'їзду свого будинку. Опозиціонер прямував на протест. Раніше казав, що люди вийшли на вулицю, бо влада ніяк не реагувала на фільм «Розслідування фонду боротьби з корупцією». Там йшлося про статки та корупційні схеми прем'єра Дмитра Медведєва.